Поэтому, ребята, это ничего страшного, мы все устраним. У нас есть гарантийные обязательства перед городом. Велика тріщина з'явилася на біговій доріжці новозбудованого спортивного майданчика, що у парку Херсонська фортеця. Таке повідомлення і підтверджуюче відео виклали у соцмережах. Всеволод Шаєвський, директор підрядної організації, яка працювала над будівництвом спортивного об'єкту, пояснює причину, спираючись на технології будівництва. Ось тут вот під резиновим покриттям проходять по всьому стадіону технологічні такі розрізи. Вони називаються компенсаційні шви. Не специально делается, если идет деформация бетона, чтобы вот происходило вот такое, не рвалось оно хаотично, а вот по шву. Підрядник додає, міський голова Ігор Колихаєв взяв під особистий контроль усунення недоліків. Зі свого боку обіцяють незначні пошкодження ліквідувати протягом 2 днів. Как только погодные условия позволят, это аккуратно расшивается, специальным герметиком заливается и резиновое покрытие восстанавливается. Все это ничего страшного в этом нет. Это специально, видите, оно ровно, четко по разрезу лопнуло. Роботи будуть проведені найближчим часом. Херсонці незручностей не відчують. Спортивний майданчик продовжує функціонувати у звичному режимі.